Захищають Пашу Мерседеса і виправдовують його статки. Доки слідчі допитують намісника Києво-Печерської лаври, віряни ОПЦ МП продовжують так зване молитовне стояння. І ключі від святині Мінкульту не віддають. Ганна Рибалка продовжить. Рівно тиждень, як УПЦ МП продовжує блокувати передачу майна національного заповідника Києво-Печерська лавра. Назад державі батюшки російської церкви в Україні божаться, виїздити не збираються. А чого ж ми мусимо виселятися? Ми ж в монастирі живемо, ми ж монахи. Кажуть, поверніть. Як це поверніть? Цим майном держава не володіє. Тим часом митрополита Павла, намісника лаври, вже встигли допитати як підозрюваного. Спілкування зі слідчими відбулося напередодні, повідомив його адвокат. Захист Паші Мерседеса клопоче про електронні докази, які буцімто має надати їм слідство. Ймовірно, йдеться про аудіозаписи, на яких Павло розповідає про американські біолабораторії та радіє триколорам у Херсоні. І вже сьогодні Херсон. Благовіствуй радость велію, там вже прапорай російське скрізі і все-все-все, а сюди і люди довольні. Телефонний записаний, що законно не дозволяється, напевно, я спілкувався з одною людиною, а от ні про що інше, як згадували минуле. Митрополита Павла підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі, а ще виправдані агресії Росії. Але котрий день поспіль віряни Московського патріархату вигороджують скандального намісника. Хоча, зізнаються, самого аудіозапису не чули. Ой, ми живемо зараз у 21 столітті. Повірте, я можу таку вам плівку зробити. На все воля Божа. Треба спочатку доказати, що там щось було. Павло Намісник є однією з людиною церкви, такою ж, як я. Це ніяк не впливає на церкву. А якби я це чув, а так, знаєте, різні записи різного роду, зараз ходить різного роду багато провокацій. Ви знаєте дев'яту заповідь? Не лжесвідетельствуй. На молитовне стояння приїхала й бабця Лідія. Вона теж затято відбілює репутацію скандального намісника, а ще виправдовує його чернечі статки. Це чистий націоналіст-українець, і він не підтримує ніяку Росію. Митрополиту треба Мерседес. А чому? Мерседес треба для одного. Кожному священнику треба, щоб у нього був автомобіль. А чого? Людина, яке з бідственне положення. Йому треба срочно взяти дари і їхати причастити людину. А може цілий повантажити дари в Мерседес. Потому треба Мерседес і два Мерседеси. Храм, він не в будівлі, а всередині. Тобто вони можуть переміститися і всередині себе перенести храм. Юрій – один з активістів, які підтримують виселення однодумців намісника Павла та Онуфрія. А ще тут стежать за тим, що вивозять із лаври. Наприклад, зранку святі отці активно вантажили якісь ікони. Добре, а можете сказати, куди ви перевозите ваші ікони? А вас це буде цікаво? Ну, просто інтересно, мені цікаво. А поліція дозволяє таке робити, так? Да? Ми будемо виїжджати через центральні ворота. І вони перевірять, і все буде нормально, так? Можете йти і бути спокійним. Я поняв. У поліції активістів запевнили, пильно стежать, що саме вивозять. Вони, коли виїжджають, їх перевіряють декілька разів. І якщо в них є інформація, що це належить, що вони не можуть вивозити, то вони їх зупиняють. У Мінкультури ситуацію з перевірками та майном заповідника поки що не коментують. Раніше ж повідомляли, нині в лаврі працюють дві комісії, які мають оприлюднити свої висновки за кілька тижнів. Ганна Рибалка, Сергій Клименко, 5 канал. На Буковині священники Московського патріархату не впускали людей до церкви, щоб відспівати загиблого воїна. У той час, як представники УПЦ МП забарикадувалися у храмі, труна стояла перед зачиненими дверима. Як повідомив телеканалу «Еспресо», священник із Чернівецької єпархії ПЦУ Віталій Мензак, на людей розпилювали сльозогінний газ. Згодом місцева влада повідомила, що тіло воїна вдалося внести до храму і відспівати. Пустіть до церкви дитину. Після здорового він ходив. Скільки років до церкви? Пустіть його. Представтесь, будь ласка. Священник Віталій. Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га? Перший герой виявив свою... Чому не
пускали, яке ти маєш право? Питання задав. Вийшов з церкви. Парафіяни Львова під стінами кафедрального собору імені Святого Георгія Московського патріархату сьогодні влаштували акцію з вимогою переходу до Української православної церкви. Як реагували місцеві служителі та чим закінчилися спонтанні збори парафіян, розповість наша Анастасія Ярмоловська. Гей московських побів з України! Гей московських побів з України! Десятки вірян уранці зібралися під стінами храму Святого Георгія у Львові, де вперше відбулося богослужіння українською мовою. Релігійна громада вирішила вийти зі складу Московського патріархату та підтримала перехід до Православної церкви України. Однак після молебню навколо храму зібралися люди, які представилися семінаристами Московського патріархату і заявили, що вони проти переходу до ПЦУ. Я вважаю, що і це є Українська Православна церква. Московського патріархату. Ну, вона вже не є Московського патріархату. Ми зараз на залі, на жаль, є в такому невизначеному канонічному статусі. Це правда. Тут зібралися тітушки з молодіжки православної російської церкви, і у нас відбувається якась, ну, щось схоже на дискусію з перекидуванням стрілок. А ви ось таким чином поводяться російські попи. Ну, але українська громадськість, львівська громадськість не готова приймати це. Московські попи не визнали рішення парафіян щодо переходу храму до Православної церкви України і звинуватили священиків ПЦУ та вірян у зриві літургії. Або ви доєднуєтесь в ПЦУ найближчим вечором. Або йдете зараз. Або ви геть покидаєте цю єпархію. Було запропоновано священикам, які до того служили в цій церкві, визначитися, чи вони переходять в Православну церкву України, чи вони будуть залишатися в церкві з приставкою МП. Вони зараз з філаретом проводять перемовини. Якщо вони вирішать, то звичайно, що ніхто не буде забороняти їм проводити богослужіння на українській мові. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький каже, юридичний процес переходу церкви від УПЦ МП до ПЦУ ще триває. Нарешті ми маємо Православну церкву України. Звичайно, що юридично процес ще триває, але сьогодні громада зібралася, чітко сказала, що вони належать до Православної церкви. І мені дуже б хотілося, щоб на місці цього храму постав новий гарнізонний храм. Про вихід із УПЦ МП і приєднання до Православної церкви України заявила також і Церква Святої Трійці у Львові. Завтра церковні питання планують розглянути депутати на позачерговій сесії Львівської обласної ради. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, П'ятий канал. Українські та польські президенти щойно завершили виступ у Варшаві під Королівським палацом. Потужні промови, підтримка і солідарність Польщі, яку обіцяє президент Дуда, все це чула моя колега Леся Головата. Вона відстежує перебіг візиту Володимира Зеленського до Польщі. Нині маємо змогу почути її наживо. Отже, Лесю, розкажи про ключові моменти зустрічей, основні домовленості, а також про основні тези, які звучали у виступах обох президентів.